Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива. Розумна турбота. Життя людині – це найголовне. Ми попали під обстріл. Ми бачили, як прям летить на тебе ракета. Страху було більше, ніж треба. Що робити? Треба спасати наших хлопців. Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну. Рятуємо життя. 55 бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя. Все буде Україна. Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет – таблетки для дорослих та дітей від 6 років. А від 2 років – Ельцет – сироп. Кусум. Раніше я не вірив у вірність людей. Та коли почало бахати, вони накинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро. І подушкою, на яку вдома не можна було сідати. Рятували навіть котів. І я зрозумів. Вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість. Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Що там у тебе? У «Київстар» пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за 200 гривень. Супер. Хіба що не пилососить? Та було б чудово. Вигідно все разом. «Київстар ТБ», домашній інтернет та мобільний всього за 200 гривень на місяць. «Київстар ТБ». Дивись вдома і будь де. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому. Знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Сміливість – це не про гроші. Але ми робимо все, щоб ви вчасно отримували зарплату чи пенсію. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість. Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал, я обираю екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Біль у серці може з'явитися раптово. Мамі, з серцем погано! При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент. Мені вже краще. Корвалмент. Завжди беріть з собою. Корвалмент – швидка допомога вашому серцю. Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен – заспокойся і працюй. Разом переможемо. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. Вмій «Київстар». Дікло, дікло, сей. Хіба, а нещодавно тільки на біль у спині жалівся. Мабуть, щось від болю намазав. Так. Це той гель, що гріє. Ні. Це той гель, що в жовтій упаковці? Ні. Тоді точно дорогущий? Ні. Гелі сейфу. Діклосейф. Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та напряг. Гелі сейфу. Діклосейф. Запитуйте в аптеках. З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. АСК Тева. Якість від Тева. А чорт собі радіє, бо ця цифра невблаганно росте. І слава Богу! У будні улюблені відьмочки дадуть демонам такої прочуханки, що ті пошкодують, що стали демонами. Магічні пригоди, справжня любов, непохитна дружба. Всі жінки – відьми. У будні о 12:00 на ТЕТ.
У будні. Розповідайте все. Це я, коли просто хочу побути вдома і розслабитись. А гадаю, мені тут сподобається. А невідкладні справи лізуть і лізуть. А це я, коли намагаюся один день не читати новин. Я живий! А тим часом світ навколо. Тато, не ховайся у шафі. Будь чоловіком! Сам удома. З понеділка по четвер. О 19. Оптом дешевше. У п'ятницю. О 19. Це буде весело. На ТЕТ. Твій улюблений Дмитро Комаров та найкраще тревел-шоу «Один плюс один» із прем'єрою на ТЕТ. Подивіться, який шикарний! Щоб відкрити для тебе дику Бразилію. Ой, тут, схоже, все кишить піраннями. Та запросити за лаштунки... Вау! Я не вірю! ...грандіозного карнавалу. Я стану учасником карнавалу в Ріо-де-Жанейро. Дивись світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Це справжній світ на виворіт. Відтепер на ТЕТ. У будні о 17:00. Музика – це те, що лікує, це те, що надає сил, дає наснаги рухатися вперед. Навіть найвідважнішим воїнам під час боїв потрібен перепочинок. Як народний тренер «Голос України» я звернувся до наших учасників, і вони один голос, не вагаючись, підтримали нашу ініціативу приїхати сюди. Ми готові хоч на край світу до них їхати. Ми знаємо, що їм це дуже потрібно. Цими концертами ми хочемо показати сьогодні хлопцям, що вся Україна разом з ними. Що ми не боїмося ані ворожих гармат, ані їхніх куль, ані їхніх ракет. Українська земля відбиває звуки. Шикарно. Має бути дуже цікаво. Буде класно. То ми точно знаємо, що з нами Збройні Сили України, з нами свята віра, з нами Бог і правда. А отже, ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Перемога буде за нами. Усе буде Україна. Благодійний виступ для ЗСУ на передовій. За ініціативою Андрія Мацоли.